туристи? Ми... А я сам з Умані. Ще мій прадід цим шляхом чмокував. Тепер я їжджу. Сучасний чумак. О, слухайте історію, яку мені дід розказував. А йому ще його дід. А хто тому розказував, так я її не пам'ятаю. Давно це було. Одного разу на шлях біля грекового лісу упав на дорогу величезний камінь. Від дощу, чи може я не знаю, від землетрусу. Ой. Але не проїхати. А що це таке? Гей, чого став, чумаче? Дорогу. Ой, на горі. Ой, жінці. Ой, женуть. Вайме, це ж не Арарат, просто камінь, а? Ану з дороги, хутко, я сказав, всістро з дорогі. Що ви такі нервові? Бережіть здоров'я і дозвольте пройти. Що таке? Що таке? Що таке? Що? Ніч не смішно. Може, хтось сильніший прийде, а я поки щербий наварю. Шкода, риби немає. Рибки немає. Тримай. А камінь добре став. Їде сісти і поїсти. З нього тепер увесь шлях, як на долоні, добре вежу ставить. О, мусульманин! То й добре. А це від нас. Так що я вам скажу? Біля такої вежі, вай, на шляху, торгувати буду. А я вам кажу, тут буде гарне місто. Тому що я буду трішечки ситий, і всі будуть красиві. Так і так. Ші, хіба це місто? Не Європа. Смаку не вистачає. Місто має бути, щоб свою пані не соромно було привезти. Перепрошую. Молодець. Так. Готово. Добре їсти? Гуртом. То може гуртом? Так. І камінь скинемо! І посунули камінь! А на ньому вже ціле місто виросло. Умань! Умань!